поклали теплі речі до шафи, але даремно. У Дніпрі різке похолодання. Середина травня, а на вулиці плюс 14. Хоча початок місяця був доволі спекотним. Чи готові були містяни до різкого зниження температури, запитаємо у наших народних експертів. Так, в принципі, була готова. Це відбувається майже кожен рік, тому новиною це не стало. Але все ж таки хочеться більше теплих днів, трішки більше сонечка, бо вже скучили за ним. Не дуже. В суботу я вже ходила в сукні, а тепер довелося діставати теплий одяг. Але я сподіваюся, що до кінця цього тижня вже потепліше. І я не був готовий до такого різкого похолодання, бо це трапилося швидко. Але мені комфортно і так. Якщо буде сильніше похолодання, то можливо достати більш теплі речі з гардеробу. Не знаю, ми все так. Ну, похолодало. Значить, така погода. Так, значить, Бог розпорядився. Ні, я вже ожидала, що буде тепло. Я люблю тепло. Я з дитинства завжди обожнювала літо, тому тепло. Та мені якось байдуже, я вдягалася, мені добре, і доспів. Звичайно, не добре, коли весна така, але що ж робити? Ні. Не готова, дуже холодно. Вже ратуша не дуже подобається. Може бути прохладно, краще одінемося потепліше, да і все. Хорошо, в принципі. Оділись і нормально. Звичайно, хотілося б більше тепла, але вчора несподівано настала така прохолода. Мабуть, ні. Травень місяць. Незвично. Всегда готовы. Всегда ж бывает в мае холод. И заморозки бывают в мае. Так что вообще-то ждали, чтобы тепло было, но оно так. Сейчас погода непредсказуемая. У природы нет плохой погоды. А взагалі, как вам похолодание? Ну, а как мы можем на это повлиять? Никак. Поэтому все нормально. Лишь бы было мирно и нас не бомбили, не освобождали.